На телеканалі НТК інформаційний підсумок події тижня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Неплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Задовільно чи ні, в Коломиї зараз фактично вирішується доля фірми АВЕ. Плануєте візит до педіатра? Не забудьте спершу отримати талон. У Коломиї ремонтують дороги, відновлюють шляхи, відома в Україні фірма ПБС. Про це та інше детальніше у випуску. Задовільно чи ні, в Коломиї зараз фактично вирішується доля фірми АВЕ. У владі кажуть, ще трохи такої роботи і можуть розірвати договір із цим підприємством. Мотивують, АВЕ не виконує своїх зобов'язань. Натомість керівництво фірми, яка займається вивозом сміття в місті, усі закиди відкидає. Коломиянин Олег кілька днів оббиває пороги фірми АВЕ. Каже, вже тривалий час з його контейнера не забирають сміття. Нарікає, робота підприємства налагоджена неналежним чином. Три тижні я стараюся дізнатися, коли мене заберуть мій контейнер з сміттям. Додзвонитися практично неможливо. На сайті я знайшов три телефони, і стаціонарний, і мобільний. Ні на одному не піднімають слухавку, а один з них взагалі недоступний телефон. Приїхав сьогодні дізнатися особисто. Двері закриті, приймальний день, неприйомний день. Вже кілька тижнів коломияни нарікали. Фірма АВЕ, яка займається вивозом сміття, роботу виконує неналежним чином. Начебто бракує контейнерів, вони вщент заповнені, а біля них купа непотребу. За коментарем звертаємося до директора товариства з обмеженою відповідальністю АВЕ Івано-Франківськ Михайла Вінтоняка. Нагадаємо, саме це підприємство виграло конкурс у 2015 році. І наразі є єдиним, яке вивозить сміття у Коломиї. Керівник усі закиди у свій бік відкидає. Каже, фірма свої обов'язки виконує в повному обсязі. Ми були підготовлені, а на жаль, місто не було підготовлене. Не було підготовлено чим? Є таке поняття в законодавстві, як паспортизація контейнерних майданчиків. Тобто є схема санітарної очистки, вони кажуть, що вона є, але то не головна схема. Головне – ті місця збору твердих побутових відходів, тобто так називаємо контейнерний майданчик. Що це таке? Це місце відведено по санітарних нормах, це повинна робити влада, вона займається відповідно до законодавства організацією збору твердих побутових відходів. І відповідність кількості проживаючих квартир і людей на певній території до тих контейнерів, скільки має бути на майданчику, згідно норми накопичення. Тобто, як є 100 чоловік, має бути 3 контейнери. Значить, чому контейнер один і один? Тому що розрахунок іде на один куб, а 0,1 ще метра кубічні – це є запас. Якби той, що десь при технічних збоях, буває ж перевізник, ну, бувають і ці і збої, і тому буває, що так автомобіль на 2-3 години пізніше приїде. Контейнери фірма розставила там, де показувала влада, стверджує Михайло Вінтоняк. І він особисто ледь не щодня перевіряє їхню наповнюваність. Каже, все завжди вивозять вчасно, а от листя, гілки, будматеріали – це не їхній головний біль. Я гарантую, що протягом останніх 3 тижнів, значить, у нас немає такого, щоб десь були переповнені контейнери. Контейнери вивозяться, контейнерів вистачає, автомобілів навіть більше, ніж треба. Людей зараз, слава Богу, з Польщі поприїжджали, вистачає. Єдина проблема, де населення не розуміє, чому от є контейнери, контейнерний майданчик, да, є твердих побутових відходів нема, але є гілля, листя і тверді побутові відходи. Скажу вам відразу, що після конкурсу, в тому договорі між владою, чітко записано, що ремонтні і будівельні відходи вивозяться за окремим договором. Тобто це не є наше сміття. Що стосується ОСББ, ми тут зробили порядок. Тобто ми зобов'язуємо голів ОСББ. Наприклад, якщо там дерев'яні вироби або щось таке, різати так, як пише законодавство, до 50 сантиметрів, закидувати то, кидати то в мішки, ставити збоку. І таким чином по кубах контейнера ми забираємо і їм збільшуємо ту кількість, щоб не було тяганини з договорами. І більшість ОСББ погодилися. Не відрегульовано питання прибирання взагалі. Невідрегульоване питання вивозу листя і гілля, ще раз повторюється, відповідно до норми законодавства, вивозиться подріблене гілля разом з листям і травою, вивозиться на спеціалізовані полігони. Цим займаються дві комунальні структури – полігон «Екологія» і житло-інформцентр.
Прибирання контейнерних майданчиків здійснює споживач. Тобто це написано в договорі між міською владою і нами, і це написано в кожному договорі між ОСББ і філією. Попри всі пояснення керівника фірми, роботу АВИ у владі вважають незадовільною. Заступник Коломийського міського голови Богдан Федорук каже, мова може йти навіть про розірвання договору. У мене є ряд претензій до них, і так само у жителів міста до них є ряд претензій, які ми пишемо і доносимо, але чомусь вони погано реагують на це. Ми працює комісія в складі і депутатів міської ради, і представників відділу управління комунальним майном. Після трьох зауважень ми, напевно, будемо розривати договір, якщо не буде покращення в роботі. Тому я думаю, що над цим їм потрібно задуматися. Можливо, що поміняють склад керівництва власники АВИ, і вони почнуть краще працювати. Є варіанти, але поки що ще просвіту з ними немає, вони працюють погано. І у них якісь такі недолугі відговорки, так як нема водії, у них не стає їм машина. Таке, ну, це коломияни цього не мають знати і не мають бачення. Нам треба вивезти сміття. Коли вони цим будуть це робити і чим, так якби тут не дуже когось цікавить. В місті має бути чистота, і я буду боротись за це до кінця. Наразі фірма АВИ єдина в Коломиї, яка надає містянам послуги із вивезення сміття. Послуги підприємства монополіста когось влаштовують, а когось ні. Тому Богдан Федорук каже, коли буде наступний конкурс, ймовірно обиратимуть кілька таких фірм. Можливо, що ми поділимо місто на лоти, як слідуючий конкурс, якщо буде навіть, коли закінчиться термін АВИ. Можливо, найкраще, тому що де є конкуренція, там є результат. Це так, як в спорті. Можливо, найкраще. Треба дивитися. Це досвід новий буде для нас. АВИ має нові сучасні контейнери. На територіях багатьох ОСББ вони зачинені та навіть загратовані. Там, де цього немає, сміття розкидають і бомжі, і собаки. Коли ми знімали сюжет, більшість контейнерів були чистими. Чи справді АВИ вчасно не вивозить непотріб, а чи просто не може знайти спільної мови з владою, це ми побачимо згодом. Якщо у коломиян будуть нарікання, просимо звертатися до нас у студію або до фірми АВИ. Плануєте візит до педіатра? Не забудьте спершу отримати талон. У дитячій поліклініці впроваджують нову систему прийому до медиків. Тепер, щоб відвідати лікаря, потрібно завчасно отримати талон. Для цього попередньо треба прийти чи зателефонувати. У такому режимі працюють не лише у дитячій поліклініці, а й в амбулаторіях. Тетяна захворіла. Тепер в черзі до педіатра. Щоб потрапити до лікаря, змушена була отримати талон ще за 2 дні до прийому. Наперед, випити з талону. А хто вам сказав про таку систему? Лікарка. Раптово не здужала і маленька Аліса. Разом із мамою теж прийшла до медиків. Пані Леся каже, талонів їм уже не вистачило, але переконує, поки не потраплять на прийом до лікаря, додому не підуть. Та я думаю, що приймуть. А як ті діти, які в той самий день захворіли, мають піти до лікаря? Нову систему люди не засуджують. До нововведень ставляться із розумінням. Пані Ганні теж не вистачило талонів. Однак певна, її Софійку та Мурата медики і без потрібного папірця оглянуть. На протязі дня, коли ви знаєте, коли прийом вашого лікаря, ви підходите, берете талон і приходите на ту годину, ну, на яку потрібно. Але тому що не всі це знають, то буде поки що вон так, трохи з талоном, трохи без. Про нову систему реєстрації у дитячій поліклініці батькам маленьких пацієнтів розповідає Привітна Христина Анюк. Медпрацівниця каже, намагаються потрохи впроваджувати нові вимоги реформи у цій галузі. Мала побути електронна черга. Стартовий проект, який стараються прижити і питаються, знаєте, чи людям взагалі сподобається, чи взагалі воно якось проживеться в нас. Ну, взагалі то мало би так бути. Таку тестову систему почали впроваджувати не лише у дитячій поліклініці, а й в амбулаторіях, розповідає Володимир Мельничук. Керівник Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги каже, талон для відвідань дільничного лікаря потрібен для того, щоб чітко розподілити час і медиків, і пацієнтів. У найближчому майбутньому на прийом до педіатра чи терапевта можна буде записатися в інтернеті, продовжує Володимир Мельничук. До підготовчого етапу електронного варіанту ми змушені запустити попередній запис хоча б в паперовому варіанті. Ми технічно забезпечили 4 реєстратури комп'ютерним обладнанням, принтерами для можливості ведення
частково електронного варіанту реєстрації пацієнтів. Щоб двічі не ходити до амбулаторії чи поліклініки, медик радить завчасно телефонувати і записуватись у такому режимі на прийом. У нас є прохання зараз до жителів не телефонувати на реєстрацію попередню на запис до лікаря в першій половині дня. Оскільки всі, які дітки і дорослі гостро захворіли, ми прийом викликів на дім приймаємо до 12-ї години кожної реєстратури. Відповідно, і в першій половині дня йде навантаження звернення пацієнтів більше, і тому реєстратури в цей час дуже інтенсивно працюють. Попередній запис – це зручно для всіх, переконує Володимир Мельничук. Цим самим ми розвантажуємо реєстратури, розвантажуємо черги в коридорах. Хочемо добитися, щоб розмежувати потік пацієнтів з різними нозологічними захворюваннями. Керівник Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги запевняє, пацієнтам, яким потрібно до лікаря негайно, видаватимуть позачергові талони. Володимир Мельничук каже, усі реєстратури підсилили додатковим персоналом, а ще стараються, щоб якомога швидше впровадити електронний варіант реєстрації. Найшвидша така система запрацює в амбулаторії на Леонтовича. Буде три варіанти реєстрації. Суть, власне, цієї реєстрації – це, по-перше, бачити кількість прийомів лікарів, дати людині можливість спланувати свій робочий день на декілька днів лікарів і пацієнту, і не створювати незручностей як лікарю, так і пацієнту під час прийому. Як тільки кожен матиме електронний кабінет, це сприятиме кращій співпраці пацієнта та лікаря. Пацієнт зможе проконтролювати роботу свого лікаря, переконатися, чи дійсно були з його слів записані певні дані, чи десь лікар, не дай Бог, щось не сфальшував чи приховав. Ну а поки треба трохи потерпіти і медикам, і пацієнтам, каже Володимир Мельничук. Бо реформа не може впроваджуватись безболісно. Йдемо до Європи, тому мусимо, як то кажуть, трошки зігнути голову, зрозуміти медиків, зрозуміти працівників реєстратури і максимально краще ставитись до пацієнтів. Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК. В Коломиї ремонтують дороги. Відновлює шляхи відома в Україні фірма ПБС. На рахунку цього підприємства багато кілометрів якісно зроблених доріг. Тепер фахівці взялися за вулиці Франка та Манюка Старицького у нашому місті. Кажуть, технології, за якими працюють, не бояться ні дощу, ні снігу. Протяжність цієї ділянки у нас 150 метрів. Це частина вулиці, яка була не зроблена, на якій було майже практично відсутнє покриття тверде. Ми зараз проводимо ремонт, технологію холодного ресайклінгу. На цій вулиці передбачені два шари асфальту. Цього року ми ставимо нижній шар асфальту для того, щоб закрити регенерацію. На другий рік буде дороблятися ливнева система, тротуари тут передбачені, близько кілометра тротуару нового. І в місті Коломиї ми маємо ще проводити так звану об'їзну з другої сторони біля Попри Ринок. На ремонт вулиць Франка, Таманюка, Старицького з Фонду соціально-економічного розвитку виділено 30 мільйонів гривень. Кошти вдалося отримати за сприяння народних депутатів, наших земляків, каже міський голова Ігор Слюзер. Допомогли Андрій Іванчук, Юрій Тимошенко і Олександр Шевченко. Регенерації основи, додавання нової бетонної суміші, укладання. Тобто основа дороги на 20 сантиметрів усилюється. Чому ми пішли в ту технологію і саме з Франка почали? Бо цей заїзд, це нам відкривається додатковий виїзд, заїзд з міста. Тобто навантаження знімаємо з Карпатської, відповідно, з вулиці Грушевського. Ну а по-друге, ми б хотіли, щоб все-таки тою дорогою пішов тяжкий транспорт і не заїжджав в місто. Тобто виїзд частини міста оцього приватного сектору, все йшло туди. Роботи на вулиці Івана Франка розпочали зовсім недавно, але результат уже помітний. Тут працює потужна техніка, усі роботи перевіряє технічний нагляд. Технологія закладена в проєкті. Чому взяли цю технологію? Ми її хотіли би спробувати для Коломиї. І ми під ту технологію запустили два проєкти. Це частина вулиці Франка. Оцю, що зараз ПБС робить, вулиця Таманюка, Старицького, Торговиця, тією ж технологією. Там взагалі в нас навіть сумнівів не викликало, бо велика об'їзна дорога. На жаль, тяжкий транспорт, навіть при наявності знаків, що, який повертає всіх на вулицю Карпатську з виїздом на об'їзну дорогу, все одно весь іде зараз по нашій новій вулиці, яку зробили Верещинську. Верещинського покриття не розраховано на те, щоб тяжкий транспорт йшов по тій вулиці, тому ми вже проєкт з
Старицького Томанюка Торговиця великої об'їзної дороги пустили по проєкту регенерації. Цей рік очікуємо якраз стабілізацію основи шляхом регенерації і укладання чорнової частина асфальту, тобто чорного щебеню, як нас любить називати чорновий асфальт. До слова, відновлюватимуть дороги навіть взимку. Щоправда, аби ремонт був якісним, необхідно дотримуватися температурного режиму. Якщо робити все згідно з нормами, то все вдасться, каже міський голова. Хоча негативний досвід Коломия в цьому питанні все-таки мала. Для асфальту чи плюс 20, чи плюс 5 немає значення. Найгірше, коли температура вже перекриє мінус 5 і нижче. Ми просто не зможемо довести його в режимі. Ми бачили досвід минулого року, як одна фірма нам робила роботи у вулиці Старицької Томанюка. І щоб довести теплий асфальт, а було сильний мінус, вони перегріли асфальт. І верхній шар асфальтового покриття безбітумний, він зараз вимивається. Тому в проєкті, який ми зараз робимо Старицького Томанюка, верхній шар буде зніматися і накладатися чистовий новий асфальт на наступний рік. Всі капітальні роботи, як передбачає Цивільний кодекс, повинні мати гарантію 10 років. Фірма ПБС, яка вже має значний досвід у проведенні поточних і середніх ремонтів загальнодержавних доріг, дає таку гарантію. Було 10, стало 12. Пасажири автобусів скаржаться на нову ціну проїзду від Коломиї до Турки. Та кажуть, все б нічого, якщо б перевізники обґрунтовували таке підвищення, чи бодай хоч якісь документи показали. Натомість, кажуть пасажири, деякі водії можуть вилаяти чи навіть висадити із транспорту. Чи так насправді з'ясовували наші журналісти? Василь Слободян – мешканець Турки. Хоча й має власне авто, часто користується автобусом. Громадським транспортом з сполученням Коломия-Турка їздять і його діти. Є шофера відносяться добре, а є, що по-хамськи відносяться. Геть погано пан Василь відгукується про одного з водіїв автобуса Коломия Джурків. Каже, часто бачив та чув, як той зверхньо спілкується з пільговиками. А нещодавно під гаряче слівце водія потрапила і його донька. Коли попросила обґрунтувати чи показати відповідні документи про підвищення ціни на проїзд на 2 гривні з Коломиї до Турки. Спершу водій годував обіцянками, що надасть папері наступного разу, та врешті вилаяв і попросив вийти з автобуса, розповідає про інцидент Василь Слободян. Він каже, нема і не буде. Цілу дорогу там нецензурні слова йшли, приказовому порядку. Виходь тут, каже, зараз під'їде Опель серебрястого кольору, і там буде перевізник, він вам покаже папері. Донька пана Василя налякалася та з автобуса вийшла тільки на кінцевій зупинці. Згодом, продовжує чоловік, її до транспорту вже не впускали. Каже, ви зі мною більше їхати не будете. Чоловік разом із донькою написали заяву до поліцейських. Ми звернулися, аби розібратися оце, що висаджував з автобуса на вулиці Петлюри, в який сірий Опель, для чого? Люди кажуть, для тих, хто користується транспортом часто, підвищення ціни на 2 гривні б'є по кишені. Багато. А от Ігор, який їздить автобусом рідко, подорожчання майже і не відчув. Не захоплені, але я часто не користуюся, так що мені якось... Ми кілька днів намагалися поспілкуватися із водієм, на якого скаржаться пасажири, та за його графіком тепер і інший автобус, бо звичний, мовляв, на ремонті, і інший водій, який, до слова, теж не має документів про підвищення ціни. Я підміняю зараз, це мій маршрут. Таблиця вартості проїзду повинна бути у кожного водія, і він має показати її на прохання пасажирів, каже Михайло Лупачак, заступник начальника управління економіки Коломийської ОРДА. Тому тепер проконтролюють наявність таких у автобусах. А от ціну на проїзд перевізники підняли законно, продовжує. Бо і паливо подорожчало, і на запчастини ціни у валюті. Тим більше керується постановою Кабінету міністрів 2015 року, захищає транспортників Михайло Лупачак. Перевізники мають самостійно встановлювати собі ціну. Він хоче встановлює, хоче задурно. А ще, продовжує представник районної адміністрації, добре знає про конфлікт пасажирів і водія, та навіть спілкувався із правоохоронцями на цю тему. Ніхто там не хамив, ніхто не обзивав, вони порушень не виявили, поліція. Та довго вигороджувати водія та власника автобуса Михайлові Лупачаку, певно, набридає, тому телефонує до винуватця нашої зустрічі. Дивиться, я зараз, вони тут у мене беруть інтерв'ю, я даю твій номер телефону. І, Міша, ну це не серйозно, просто не серйозно. Підприємця, якому телефонуємо, звати Михайло Якуб'як. Одразу скаржимося на конфліктного водія. Виявляється, такий у підприємця не перший, бо на попереднього теж люди нарікали. Той, що працював водій, вже немає його. Я його звільнив. Чому? Ну, за
таку поведінку, дощак працював. На вакантну посаду підприємець Михайло взяв водієм рідного брата. Обіцяє, це аж ніяк не буде перешкодою і його покарати, якщо забагато собі дозволятиме. Поки тільки попередив. Я раз попередив, другий раз взяв, розрахував і все. Не дивиться, чи то рідний, чи то не рідний. Які висновки зробить водій рейсового автобуса, коли миє журків? Перевіримо. Марина Максимів, Сергій Грин, події НТК. В Коломиї спіймали псевдоволонтера. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила очільниця Координаційної волонтерської ради Коломийщини Оксана Вандич. Вона розповіла нашій знімальній групі, що чоловік приїхав зі Львова, аби у нашому місті збирати гроші. Для яких потреб він це робив та чи вдалося залагодити конфлікт, дивіться у нашому сюжеті. Як розповідає Оксана Вандич, у суботу їм повідомили, що у Коломийна торговиці невідомий збирає кошти у скриньку. Волонтер, одягнений у військові однострої, користується гучномовцем, а людям пояснює, що збирає допомогу на реабілітацію бійців у Трускавці. Коломийські волонтери запросили його у приміщення Координаційної волонтерської ради Коломийщини. Тут попросили показати документи, які надають право займатися такою діяльністю на території міста і району. Нещодавно особа сказала, що він взагалі не знає, що таке має бути. У нас, згідно нашого положення, яке було прийнято у червні 2015 року, була створена Координаційна волонтерська рада розпорядженням трьох голів – голови міста, голови районної ради, голови районної РДА. Про те, що діє волонтерська рада і по статті 8 нашого положення є про надання дозволу на збір коштів волонтерам та волонтерським організаціям на території міста Коломий, Коломийського району. Тому що в нас є достатньо своїх організацій, які допомагають бійцям. І то, що приїжджають до нас інші організації – це, якщо це правильні організації, то ми, звичайно, перевіряємо їхні документи і ми тільки допомагаємо їм це. Як розповідає Оксана Вандич, вони телефонували до львівських активістів. З'ясували, що цей чоловік жодного відношення до армії не має. Ця особа дійсно відкрила благодійний фонд. Ми вже зв'язувалися з львівськими активістами, вони нам сказали, що фонд закритий, але він не подав офіційні дані про те, що фонд закритий і далі продовжує збирати кошти. Він збирав кошти так, він там деякі частину коштів передавав одним, другим волонтерам, но це було одноразові акції. І після того, він почався ссилатися на львівських волонтерів, ми з ними зв'язалися і нам пояснили, що ця особа має такі схильності до того, що не всі кошти, які він збирає, йдуть в правильному руслі. По-перше, по-друге, коли навіть от дядько Google допомагає, ми загуглили його ім'я і там вискакують інцидент по Дрогобичу, по Трускавцю, де його теж ловили на таких варіантах. Коломийські волонтери розповідають, що того дня вони розійшлися мирно. У поліцію заяву не писали, бо зібрані кошти львів'янин добровільно віддав на потреби центру для учасників АТО та їхніх сімей «Бандерівський схрон». То ми його культурно попросили, що у нас є свій реабілітаційний центр, де проходять реабілітацію, Бандерівський схрон, щоб туди перерахувати кошти. Він згодився, ми провели вскриття скриньки, про що склали акт присутності, і туди перерахували гроші. Він назбирав за оцей півдня 3265 гривень. Це дуже велика сума з огляду того, що у нас люди вже зараз дуже мало допомагають, тому що по зрозумілих причинах не мають можливості. А особа, невідомо, куди би пішли ці кошти. Волонтери доправили львів'янина на вокзал і попросили у Коломиї з такою метою більше не приїжджати. Пізніше вияснили, що його в Дніпрі брали. Наш коломийський хлопець, який теж воював, бачив його особисто в гральних апаратах. Люди добрі, не викидуйте просто кошти свої, не знаючи людей, куди ті кошти потраплять. Якщо ви хочете, щоб за ваші кошти грали в гральні апарати, будь ласка, навіть нема проблем. На мою думку, це і повністю псевдоволонтер, тому що він не міг відповісти мені на любі конкретні питання, на які людина, яка була на сході у зоні бойових дій, може задати любе питання. І він не мав на це ні однієї відповіді. Ми наголошуємо не один раз, що просимо людей звертати увагу, допомагати тільки перевіреним людям, тих, кого вони знають, у кого вони можуть потім спитатися, про куди пішли гроші і як. По розмові з Миколою я зрозуміла, що він взагалі не має навіть елементарного уявлення про роботу благодійних організацій, тому що є закон України про благодійництво і благодійні організації. Там є стаття 7, де є перелік документів, які має мати з собою особа, яка здійснює публічний збір. Він навіть половину тих документів не має. Тобто він має якісь там виписки, що йому написали розписки, що він там комусь щось десь давав минулого року.
Тобто ще в 16-й рік. За цей 17-й рік, чим він займався, ніхто не зрозуміло, даних він не може дати. Коли ми почали уточняти в тих людей, на яких він зсилався, то вони казали, що це були одноразові акції. Тобто це не є постійна допомога. Львів'янин залишив коломийським волонтерам свою візитку. Телефонуємо за цим номером. Пан Микола охоче спілкується та розповідає своє бачення подій. З більшістю зауважень не погоджується, вважає, що йому ставили ультиматуми, а він працює законно. Я при собі мав весь пакет перелічених документів, які потрібно. Пані Оксані не сподобалося, що в мене там нема документів згідно статті 7 про благодійну діяльність, яка проводиться на території України. Деякі нюанси там, з її сторони я не знав, але то не відповідає її, незнання закону не відповідає її відповідальність. І я то візьму до уваги, що мені казали вони. І от що одне, що мені не сподобалося, коли ми вирішили, то вирішували. Я намагався якось то вирішити мирно, і щоб не було конфліктів, щоб не було суперечок. Я планую зустрітися мирним шляхом. Вирішити всі ті наші недоліки, які ми вчора вирішили ніби в кінці нормально, але після того наплювали мені в спину і замазали моє лице брудом. Цього документу того, що від міської ради, від вашого мера міста Ігоря, в мене не було, бо я не йшов, тоді була субота. Я наступний раз, коли приїду, я на електронному вигляді вишлю запит на міську раду Коломийську. Львів'янин каже, що планує писати заяву у прокуратуру та відстоювати свою правду. Коломияни пояснюють, чоловік зробив добру справу, перерахувавши кошти на Франківський центр, тому й відпустили його мирно. Ми усно попередили, що більше в Коломию не приїжджав. У нас є свої люди, які займаються збором коштів, свої організації, і не треба, щоб люди просто викидали кошти в болото. Коли матеріал готувався до ефіру, Оксана Вандич повідомила, що вже у понеділок його затримала муніципальна варта у Франківську. Каже, львів'янин пояснював, що збирає кошти вже на Бандерівський схрон. Волонтери закликають краян не довіряти всім без винятку і давати допомогу тільки перевіреним людям. Ми даємо особистий рахунок людини. Тобто ми пишемо, що потрібна допомога тому-то в такому-то розмірі і просимо особистий рахунок людини, перерахуйте людині гроші. Даємо тим людям, які мають бажання дійсно допомогти, даємо контакти цієї людини, особисті рахунки, щоб вони напряму зв'язувалися і могли дійсно знати, кому вони допомагають. Ще якщо ви, наприклад, бачите таких людей, просимо дзвонити нам, щоб ми могли приймати якісь рішення. Тому що якщо ми будемо байдуже ставитись до таких моментів, то на нас будуть наживатися такі шахраї. Тому що навіть є інформація, що його в Дрогобичі були зловили, що він збирав кошти, потім пішов в якийсь нічний клуб. Ми в попередніх варіантах писали заяву, я як голова волонтерської ради писала заяву в міліцію, що просимо перевірити дану організацію, просимо, є підозра в шахрайських діях. Ну, такі справи дуже важко доводяться до суду. Галина Досин, Андрій Гарасчук, події НТК. У нас війна, на сході України продовжують гинути наші хлопці, а на мирній території на це вже майже не зважають. Там сніг, мороз і вічей в очах військових. І з такими враженнями з передової повернулися волонтери, військовий капелан Василь Довганюк і медик Олександр Гуцуляк. Цей молодий хлопець, наш земляк, захищає Україну. До позицій ворога 800 метрів, але він каже, назад ні кроку. Вони хочуть ввести війська, щоб за допомогою цієї всієї заворушки знову спробувати, як так само, як в 2014 году, зробити прорив. Місцевого населення небагато, але більшість, можна сказати, меншість ставляться до нас добре. Дійсно, як до своїх захисників і як до українських солдатів. Зараз, коли випав сніг, в землянках не дуже тепло. Морози і так далі, але за допомогою волонтерів, які нам допомагають, які нас забезпечують всім необхідним, ми можемо нести службу. На передовій вони вже як свої. Їх знають ледь не на кожному блокпосту. Військовий капелан Василь Довганюк та медик екстреної допомоги Сотенії, афганець Олександр Гуцуляк
На схід їздять дуже часто. Завдяки небайдужим людям збирають усе необхідне і везуть нашим захисникам. Були на сході України, відвідували нашу 10-ту бригаду. І в 10-тій бригаді є різні батальйони, і також батальйон Кульчицького. І несподівано нас там застала дуже велика зима. Так що майже по коліна було снігу, і мороз, і холодно. Сторона Попасної і інші сторони були так само близько біля Світлодарської дуги, там, де загинули якраз у той час наших четверо бійців. І скажу одне, що це, що ми поїхали, це дякуючи Богу, що маємо ще таких волонтерів, тих людей, які готові допомогти. Тому що там дійсно стає війна. Ми чули, як стріляли з танків, ми постійно ризикували. Ми веземо з собою дуже багато необхідних речей. Рахуйте, що той самий генератор, бензопили, сокири, бо того немає, шкарпетки, бо дуже багато нам передають кави з Італії, також вітамінів для бійців чи з Польщі. І я дуже був розчарований тим, що я побачив. Побачив тих хлопців, побачив їхній такий, знаєте, сум, побачив в очах біль. Тому що багато кажуть, що ось вони мають контракти. Який контракт? Вони прийшли туди і просто їх кинули в саме пекло. Дорога була важкою, далася в знаки погана погода, але справжніх волонтерів це не лякає. Їхня мета – привезти нашим захисникам не лише необхідні речі, а й частинку душевного тепла. Там, кажуть, бракує найнеобхіднішого, а хлопці втомлені від війни, але позицій здавати не збираються. Коли хлопчина Володя прийшов до нас погрітися, він 2 години відстояв на секреті, прийшов погрітися, в мені очі кинулися, в чим він був взутий. Він був взутий прямо у літніх кресовках. На моє запитання, чому ти так одітий, він сказав, що він має берце, вони мають все в одному екземплярі. На позиціях у їхніх землянках немає навіть обігріву, немає буржуйок. Ну, слава Богу, дякуючи капелану з області, ми привезли ці буржуйки їм, вони вже собі їх встановлять. І також згадую собі зразу початок війни, літо 15-го року, коли у нас йшла велика реклама залізобетонних споруджень спеціально для передової, де мали ці так звані кімнати вже з утепленням, з ліжками, з тапчанами, з столами, які мали бути вивезені на блокпости, вивезені на передову, вивезені на позиції і закопані там, щоб наші хлопці мали де жити, в чому хоча б жити, переночувати і погрітися. Ні одного, скільки ми їздимо з капеланом Василем практично по передовій, я ні разу не бачив ні одної такої залізобетонної кімнати. А також ще одна історія, яка мене дійсно вразила як медика, коли ми зустрілися з жінкою-медиком, я буду її називати Рітою, яка дійсно прийшла горнило цієї війни. Вона була в Донецьку прямо проживала, була медиком. Можна сказати, що вона сприймила це, що було окуповано територія, все. Але те, що вона потім пережила, що на її очах вбили її сина, потім її насилували, буквально десь 2-3 неділі її насилували, потім її викинули на блокпосту, де вже наші хлопці з ДРГ її підібрали і забрали на свою територію. Тепер вона на чмет в одній з частин. Також військовий капелан Василь Довганюк зі Сходу привіз приємний подарунок для телерадіокомпанії НТК. Подяку від військово-цивільної адміністрації Мар'їнки. За вашу відданість, за вашу працю, за ваше правдиве висвітлення цих всіх таких подій, що на Сході. І взагалі ви працюєте для народу. Тому вам керівник військової адміністрації дає низький уклін за вашу натхнену самовіддану працю. І хай Господь сторицею віддячить за ваше розуміння, підтримку і за ту частинку душі, подаровану нашим мешканцям, за вашу любов до України. А тим часом на Сході триває війна, а хлопці мріють про мир. Хочемо побажати миру, щоб це все поскоріше закінчилось і щоб наші маленькі діти, особливо хлопці, які підростають, щоб вони брали з нас приклад, і щоб вони виросли такими же солдатами, і щоб захищали свою батьківщину і свою рідну землю.
Коломийщину відвідала делегація з Харківщини. Представники органів місцевого самоврядування Харківської області завітали, аби переймати досвід та дізнатись про роботу об'єднаних територіальних громад. Зокрема, відвідали Матеєвецьку ОТГ. Там представництво із Харківщини розповіли про 10 місяців роботи громади. Голова ОТГ Петро Книшук ділився успіхами та досвідом. Окрім цього, гості могли самі побачити, як живе громада, адже побували у багатьох селах об'єднання. У складі делегації з Харківщини майже 15 представників сільських та селищних рад, голови та секретарі, які ще не об'єднались в об'єднані територіальні громади. Здебільшого Прикарпаття вони відвідали вперше, тому одразу помітили відмінності між регіонами. Люди ходять веселі і таке бачення, що більше щасливих людей. Володимир Бреус – голова Близнюківської районної ради. Цей район віддалений від обласного центру Харкова і межує з Донецькою областю. Наразі тамтешні села ще розмірковують, яким чином об'єднуватись і взагалі чи варто це робити. Тому приїхали на Прикарпаття, аби перейняти досвід у громад, які наважились на такий крок і вже живуть як ОТГ. Краще один раз побачить, чим 100 раз почуть. І за цього ми сюди приїхали. Ми вражені тим, що це можна зробити. І більшість, я особисто, і колеги мої на це подивилися з іншої точки зору. Це все можна зробити, просто необхідно не чекати, не дивитися, просто працювати і робити. Загалом на Харківщині створено 13 об'єднаних територіальних громад. Майже у всіх нещодавно відбулися перші вибори, розповідає Діана Баринова, директор Харківського центру розвитку місцевого самоврядування. Ну, то процес іде, і, в принципі, достатньо активно. Громади у нас всі спроможні, великі, 60% більше 10 тисяч і 40% від 6,5 тисяч, тобто маленьких нема громад, намагаємося такі масивні і спроможні створювати громади. Але все-таки є такі, які ще не дуже хочуть, і тому ми досвід наших західних колег намагаємося втілити, бо на Західній Україні процес об'єднання йде швидше. Для Матеєвецької об'єднаної територіальної громади такі візити колег-держслужбовців доволі нова практика, розповідає голова громади Петро Книшук. Однак завжди раді новим людям і обміну досвідом. Ми поділимося з нашими колегами тим невеличким досвідом, яким ми маємо. Ми хочемо показати нашу громаду, ми хочемо показати те, що ми зробили. Ми хочемо нашим гостям продемонструвати те, що децентралізація – це є рух вперед, це дає можливість змінити життя у наших селах. І на сьогоднішній день цим моментом треба скористатися. Я хотів би ще раз наголосити для всіх, що хто об'єднався рік після того, як були перші громади створені, значить, відстав на один рік. Хто після на 2 роки об'єднався, відстане на 2 роки. Хто буде в майбутньому об'єднуватися, якщо не буде це робити конструктивно і вчасно, і вміло, то відстане назавжди. Матеєвецька ОТГ не єдина на Прикарпатті, де побували гості з Харківщини. Напередодні відвідали і Білоберізьку об'єднану територіальну громаду. Ольга Гереджук, Сергій Угрин з Матеєвців для телеканалу НТК. Сергій Митрофанський зустрівся із молоддю Коломийщини, екс-заступник міністра молоді та спорту України і голова Всеукраїнської громадської організації «Батьківщина молода» приїхав, щоб дізнатися про проблеми молоді, а також спробувати разом їх вирішувати. Сергій Митрофанський зустрівся із студентами політехнічного коледжу та учнями П'ядицької школи. У студентів політехнічного коледжу незвична пара – лектор, екс-заступник міністра молоді та спорту України Сергій Митрофанський. Комента моя проста – це просто спілкування з молоді. Хочеться поговорити на тему, власне кажучи, ролі та значення сучасної молоді на нашій політичній мапі країни. Тенденції, на жаль, загрозливі в Україні. І за останніми соціологічними даними, більше половини молодих людей мають чіткі наміри виїхати з країни. І на практиці ми бачимо, що приблизно 300 тисяч молодих людей щороку виїжджає з країни. І тому разом із молоддю хочеться шукати пошуки, з яким чином все ж таки можна створити в країні гідні умови для того, щоб молода людина бачила своє майбутнє не за межами країни, а все ж таки на батьківщині. Сергій Митрофанський, голова Всеукраїнської громадської організації «Батьківщина молода», каже, не приїхав із політичними гаслами чи закликами, а просто хоче почути проблеми молоді.
каже, соціальні негаразди – це найперше, що турбує сучасну молодь. Перша, ну, всіх, звісно, на устах – це де ми будемо жити, як ми маємо жити. Друге – це де нам працювати після закінчення навчального закладу. Ну і третя проблема є не такою соціальною, але гостро студенти і молодь піднімає. Це все ж таки можливість самореалізуватися в країні. Гостро стоїть питання тих молодих людей, які мають якісь проекти, які мають якісь власні бачення, які хочуть розвізувати себе навіть в громадській сфері, не тільки в бізнес-сфері. Мало в державі інструментів для підтримки саме такої талановитої молоді. І це питання також молодь піднімає. Організатори зустрічі кажуть, пропонують студентам та учням шкіл не лише озвучувати свої проблеми, а й долучатися до їх вирішення. Ну, до громадського життя ми хочемо залучити, зрештою, через нашу організацію «Батьківщина молода». У нас є система, так би мовити, таких політичних ліфтів, де молода людина, що при своїй активній життєвій позиції, при своїх талантах, вона може балотуватися від нашої організації і в місцеві органи самоврядування, і, одним словом, займатися активним суспільним життям. Екс-заступник міністра Сергій Митрофанський поспілкувався не лише студентами Коломийського політехнічного коледжу, а й з учнями П'ядицької школи. Встигнути все за 4 години. Під таким гаслом у Коломиї відбувся Open Data інтенсив від даних міст. Концепція заходу полягає в ідеї, що швидкий темп і цікаві заняття відкривають друге дихання і продукують неочікувані результати для учасників. Подія організована у рамках відкритого виклику. Саме завдяки перемозі у цьому конкурсі муніципалітет Коломиї виграв для міста право на низку ексклюзивних освітніх та практичних заходів із відкриття даних. Недім Усеїнов – представник міжнародної фундації «Техсуп» з Польщі. Родом з Криму, проте вже майже 20 років живе та працює в Польщі. В Коломиї завітав вдруге цього разу в рамках проєкту «Дані міст». «Техсуп» спільно з партнером громадянської мережі «Опора» реалізують ініціативу, яка в першу чергу має на меті допомогти громадам зробити свої місця більш комфортними завдяки відкритим даним. Відкриті дані, якщо так дуже просто пояснити, це інформація, дані, які є доступними кожному бажаючому, і кожен бажаючий може мати доступ до публічної інформації у відповідному форматі, який буде зручним до використання за допомогою різних технічних засобів, комп'ютера. І на базі цих даних, цієї інформації, яка публікується, як я вже сказав, у відповідних форматах, можуть ці люди, активісти чи бізнес створювати сервіси для мешканців, для громади. Цей тренінг покликаний навчити перш за все держслужбовців використовувати у своїй роботі інноваційні технології, аби висвітлювати свою діяльність і робити більш доступною інформацію для населення, пояснює спікер Open Data Intensive Григорій Сорочан. Я співпрацюю зараз з громадянською мережею «Опора» саме в цій темі, тому що ця тема мені цікава. Цікава вона мені в першу чергу з тої точки зору, що я як мешканець міста розумію, що місто в своїй діяльності акумулює величезну кількість інформації, величезну кількість даних. І мені цікаво зрозуміти, як ці дані можна переварити і використати для того, щоб життя мешканців міст, вашого, відповідно, Коломиї. Перш за все, нам цікаво, щоб місто було комфортне. Так? Відповідно, є різні моменти, як це місто можна зробити комфортним. Наша тема сьогоднішня – це як використати дані, відкриті дані, будемо говорити, що це таке, і як ці дані можуть бути використані для того, щоб зробити наші міста трошки більш комфортними. Водночас відкритий доступ до даних покликаний і контролювати діяльність органів влади. Тому на тренінгу не лише представники міської ради, а й журналісти та громадські активісти. Вони часто у своїй роботі стикаються з недоступністю інформації на порталах органів місцевого самоврядування. Тому говорять про проблеми, а також висловлюють побажання на майбутнє. Тому зараз інтенсив я також і представники громадських організацій, активісти, зокрема, які займаються відкритими даними. Звичайно, одним з компонентів чи елементів і метою відкриття даних є забезпечення прозорості та підзвітності влади. Місцевої влади також. Ось. А натомість ми також зосереджуємося на такому, знаєте, компоненті такому позитивному, метою якого є створити сервіс для жителів даної місцевості, даного міста –
які, користуючись інтернетом, який в Україні є дедалі більш розповсюдженим явищем, могли б вирішувати свої щоденні проблеми. Впродовж 4 годин спікери навчали усіх охочих, як реалізувати проекти щодо відкритих даних, а також ділились власним досвідом. Ольга Гериджук, Ігор Кофлюк, події НТК. Світло тихе. В музеї писанкового розпису відбулося відкриття виставки живопису Іванни Креп'якевич-Демець зі Львова. На виставці презентовано 5 об'ємних полотен, які є своєрідним споменом, свідченням про видатних українців – поетів, художників, музикантів, священників, героїв Небесної Сотні та воїнів, серед яких і ті, хто й сьогодні гине на війні. Іванна Демит Креп'якевич – донька відомої львівської мисткині-дисидентки Лесі Креп'якевич. Пригадує, змалку їхня оселя стала місцем зустрічі художників, письменників, музикантів, які не хотіли підкорюватись радянській системі. Саме тоді і сформувався світогляд, і вибір творчої професії був очевидним, пригадує пані Іванна. Згодом у юні роки зацікавилась темою пошуку та пізнання Бога, що привело її в іконопис – вид сакрального мистецтва. Працювала мисткиня над створенням іконостасів, розписувала кілька каплиць. Однак до Коломиї приїхала не з класичними канонічними іконами, а з серією полотен, які є своєрідним споменом свідченням про видатних українців – поетів, художників, музикантів, священиків, героїв Небесної Сотні та воїнів, серед яких і ті, хто і нині гине на війні. Наші, скажімо, померлі нас не покидають, вони нікуди не діваються. Вони стають такою, скажімо, світлою армією чи світлим військом, які, коли їх кликати чи просити, вони допомагають, без сумніву. Ось. І мені хотілося показати цю перемогу світла. Кожен живописний твір супроводжують підписи, що слугують інформаційним тлом і спонукають до глибшого пізнання авторської ідеї. Також ці імена винесені окремо на картонні дошки для того, аби змусити людей поцікавитись життям і діяльністю цих постатей та зрозуміти, чому саме ці прізвища вписані на живописні полотна, пояснює художниця. Це є, скажімо, знані і дуже часто забуті постаті української культури, яких я хотіла прикликати до перебування між нами. Вони ніби проступають зі стін, вони хочуть бути, вони хочуть нам допомогти і вони реально нам допомагають. Якщо ми будемо більше трошки про них знати, ми зможемо утвердитися тоді як нація, як українці, як, скажімо, носії світла. Ці роботи важко назвати іконами навіть самій авторці, адже вони зовсім не канонічні, радше схожі на старовинні фрески чи стінопис. Існує ікона Страшного суду, де показано, як народи йдуть до Господа, і кожний народ веде якийсь ангел. І моя задумка була також показати такі групи, які провадить ангел до світла. Тобто сказати, що це є іконами, я не знаю. Це є, воно схоже на фрески трохи, бо воно схоже на стінопис. От, зроблено в дуже обмеженій палітрі. І якщо є у глядача відчуття, що це ікона, мені приємно. Назва виставки символічно, співзвучна з молитвою, пояснює Іванна Демит. Світло тихе – це є молитва, яка співається в суботу на вечірній. Тобто Христос є тихим світлом, не яскравим, не прожектором, ось, а таким тихим перебуванням, скажімо, тихою присутністю серед нас. Над створенням робіт художниця працювала близько півтора року. Презентували проєкт у Львові. Також знайомі з експозицією у Харкові та Києві. Нещодавно роботи експонувались у Відні. А впродовж наступного місяця коломияни зможуть ознайомитись з експозицією у виставковій залі музею писанкового розпису. Виставка, яка є своєрідним свідченням, споменом про наших великих українців, які стали мучениками ще на землі у боротьбі за незалежність, за рідну мову, за право бути українцями. Кілька років тому у Національному музеї Гуцульщини та Покуття голова сімейства Демидів, священик Михайло Демит, презентував книгу «Каміння Майдану», яку написав у співавторстві з дочкою Клементією. Він каже, виставка робіт дружини – окремий проект, однак її та книгу можна сприймати як цілісний предмет. Очевидно, це все є частиною одного змагання до гідності, до свободи українського народу.
Ми пережили революцію духу, революцію гідності, для того, щоб не боятися йти вперед, не боятися ставити запитання, не боятися знаходити навіть важкі відповіді, і тоді на цій основі вирішувати, яким народом ми будемо у 22 столітті. Доповнюють виставку «Світлини» про події Революції Гідності, зафіксовані донькою Івани Демит Клементією, яка перебувала у найбурхливіші дні на Майдані. Ольга Гериджук, Андрій Флоря, події НТК. Коломийські медики гратимуть у настільний теніс. Турнір відбудеться у місцевому обласному госпіталі. Організатори просять медпрацівників завчасно попередити про свою участь. Про деталі турніру та умови участі розповість головний лікар Коломийської центральної районної лікарні Петро Лесів. Цей турнір буде проходити 6 грудня у 12-й годині у приміщенні актового залу обласного госпіталю ветеранів війни. Уже почали подавати заявки. Запрошуємо усіх бажаючих. Можуть приймати участь і лікарі, і медичні сестри, і фельдшера, і інші працівники, які працюють у лікувальних закладах. З заявками приймально до головного лікаря обласного госпіталю ветеранів війни. Це наближить і зблизить працівників колективів усіх лікувальних закладів. До нас приєдналися багато, і спонсори приєдналися, і саме основне, що Федерація настільного тенісу міста Коломиї, спорт – це є здоров'я. Цим хочемо показати приклад і всім іншим людям, щоб вони долучалися до спорту, тому що фізичне навантаження, фізичні вправи, вони закріплюють і здоров'я, і піднімають моральний дух. Нове поле. У Підгайчиках урочисто відкрили футбольний майданчик із штучним покриттям. Займатися спортом тепер тут зможуть і діти, і дорослі. Усе завдяки спеціальній програмі, яка діє на Івано-Франківщині. За рахунок місцевих коштів будують основу для синтетичного поля, а вже обласний бюджет піклується про оплату штучного покриття. У Підгайчаківській школі понад 2,5 сотні учнів. Багато із них – прихильники футболу. Любить найпопулярнішу гру і Вероніка. У свої 10 років дівчинка добре знає правила футболу і наполегливо працює над технікою. Однак грати подобається тільки з дівчатами. І на те є вагома причина. Ліпше з дівчатами, бо хлопці сильніше грають, та й програємо. Місцеві хлопчики тут справжні фани гри з кулястим. У футбол грають при першій нагоді. На заваді хіба негода. Коли даш, я був вдома. Та тепер, кажуть, будь-яка погода не причина відмовитися від гри у футбол, бо поруч школи відкрили новеньке міні-поле із штучним покриттям. Можна грати взимку і влітку. Відвідувати майданчик для гри у футбол тепер зможуть усі місцеві – і малі, і дорослі. Це не лише для дітей, але й для села. І село буде займатися. Світлана Михайлюк, директорка місцевої школи, каже, на поле із таким покриттям у Підгайчиках чекали давно. Завершити будівництво вдалося завдяки спеціальній програмі. Умови, область фінансує дороговартісне покриття, всі інші роботи за рахунок місцевого бюджету. І маємо таку змогу будь-який період року займатися спортом. Активно до будівництва долучилися і місцеві підприємці, розповідає керівниця Підгайчиків Лідія Марусяк. У цьому році нам вдалося завершити будівництво завдяки коштам з обласного бюджету. Ми залучали кошти сільського бюджету, долучалися меценати наші. Тільки за цей рік. Це вже 11-й такий майданчик, який відкрили на Івано-Франківщині в рамках спеціальної обласної програми, розповідає депутат облради Микола Полійчук. Принцип такий, що сільська рада, сільська громада чи підприємці роблять основу, а обласна рада з обласного бюджету виділяє кошти на саме покриття. Кожне таке покриття обходиться бюджету області у 600 тисяч гривень, каже Микола Полійчук. Та воно того варте, бо якісне і довго служитиме. Звертав увагу на якість депутат обласної ради, коли обирав м'ячі для підгайчаківських футболістів. То є поле, треба м'ячі, гарні, якісні, бо я завжди надаю увагу, краще або найкраще, або ніяк.
Загалом для Коломийщини це вже 18-те поле із штучним покриттям. Роман Дячук, керівник районної ради, певен, чим більше локацій для спорту, тим кращі результати у спортсменів. Результат налице. Чемпіонат Коломийського району зміни футболу – найпотужніший в області сьогодні. Вже у 2018-му, певен Роман Дячук, такі ж поля для спорту відкриють у Пилипах, Вісці, Остапківцях та Княждворі. Танцювальний дитячий батл. У Коломиї відбулися змагання для брейк-дансерів-початківців. Завітали на регіональний турнір танцівники з Чернівців, Івано-Франківська, Хмельницького і, звісно, Коломиї. Як усе відбувалося – дивіться далі. Роман Масик – танцівник команди New Era B-Boys. Більше десятка років професійно займається брейкдансом. Каже, у цьому мистецтві важливо не просто вміти танцювати наодинці перед дзеркалом у хореографічній студії. Один з найважливіших аспектів хорошого виступу – енергетика танцівника. Та виступи сам на сам з танцювальним супротивником. У брейку це називається батл, тобто битва. Власне тому і організовують змагання для діток, аби ті відчули справжню бойову атмосферу. Сам я неодноразово їжджу на змагання і вирішили от такий зробити івент для діток, щоб вони також розвивалися, прокачувалися. У брейкдансі не важливо, скільки тобі років, усе залежить від того, скільки часу ти тренуєшся, продовжує Роман Масик. Тому відбулося змагання у трьох номінаціях. Один на один тут змагались дітки, які займаються брейком менше року. Також у батлі тет-а-тет боролись танцівники, що займаються рік, а у батлі 2 на 2 виборювали перемоги танцівники, які вже більше 2-3 років займаються брейкдансом. Все поступово. Спочатку нехай прокачуються на таких батлах, так суто для дітей. Вони виростають, розвиваються і потім десь в майбутньому, кажу, будемо вести десь і по Україні, а згодом і за кордон. Будемо виховувати нових чемпіонів. Такі змагання однієї з коломийських шкіл танців відбуваються вдруге, розповідає керівник танцювальної студії Наталія Бабинюк. Цей захід не лише для коломийських дітлахів. Завітали і брейкдансери-початківці з інших західних регіонів. З'їхалися діти з різних міст, тобто там Чернівці, Франківськ, Хмельницький і так далі. Коломия, звичайно, наша бере участь. Найкращих танцівників нагородили грамотами, медалями та грошовими винагородами. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, події НТК. Це уся інформація за тиждень, що минає. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарно провести вихідні і вдало розпочати наступний робочий тиждень. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.